сейчас буду делать отделочную строчку, чтобы они были прочнее и красивее смотрелись. Волонтер Людмила шиє ручки для майбутньої сумки. За цю роботу грошей не отримує. У знакомой услышала, что здесь принимают вещи. И я принесла вещи, а потом, ну, так завязался разговор, что я могу помочь своим трудом. Прихожу время от времени сюда. Делаем то, что нам интересно. Соціальну майстерню «Доброділ» відкрили наприкінці минулого року на базі громадської організації «З нами добрі серця». Тут працюють волонтери та люди з інвалідністю. Безкоштовно допомагають із побутовими проблемами всім, хто цього потребує. Ідея робити торбинки народилася не випадково. Їх шиють із непотребу. Спочатку дарували тим, хто сюди приходить. А цього року вирішили зробити акцію масштабнішою. Своїми подарунками волонтери хочуть привітати місто з ювілеєм. Першу акцію проведуть на День захисту дітей. Жовто-блакитні, рожеві, дитячі – на кожній позначка нашого міста. Швачки сподіваються, вони стануть не тільки популярними, а й збережуть екологію Маріуполя. Хотілося не просто сумочку пошити, все одно її якось відлічує, для наш город. Да? А приємно, коли дівчинка, ми її дарили, коли там прийшла к нам дівчинка, ми її подарили. І вона була в другому місті, говорить, мене навіть спрашували, а що це. Вона говорила, я з Маріуполя. Така сумочка, вона допоможе, мабуть, зберігати нашу окружаючу, взагалі природу нашу. Волонтери сподіваються, що така акція зацікавить і підприємців, які, окрім внеску в екологію міста, підтримають і людей з інвалідністю, котрі поки що працюють лише за вдячну посмішку. Ольга Беспалова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».